А тепер на сцені Єгор Ужва! Київська муніципальна академія музики імені Ринкольга Борисовича Глієра, класового викладача Артема Мендоленко. І у нього є така група підтримки. Мало того, що тут перед нами буде блискучий піаніст Олексій Боголюбов, який був у Дубаї, так, це він. Це не голограма, це дійсно Олексій Боголюбов. Так ще і група підтримки, ви почуєте, як це все звучить. Отже, приємного вам прослуховування. Єгор Ужва. Thelonious Monk, I mean you. Thank you.
Oleksiy Bogolyubov, Egor Abramov, Nikita Kovtunenko, ваши оплески.